Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Як завжди у цій порі говоримо про важливе та актуальне. На Дніпропетровщині перші помічники ветеранів отримали сертифікати. Проєкт Мінветеранів стартував 1 липня, до нього долучилося 9 регіонів України. Тож, які послуги надаватимуть новоспечені помічники та куди звертатися, аби їх отримати? Про це сьогодні поговоримо з директором Центру ветеранського розвитку Сергій Звірко в гостях у студії. Ми вас вітаємо. Пане Сергію, добрий вечір. Добрий вечір. Тож, скільки мешканців нашого регіону отримали сертифікати, як довго тривало навчання і чому вони навчилися? 15 червня 2023 року за підтримки Міністерства ветеранів і губернатора нашої області був відкритий Центр ветеранського розвитку. Перший проєкт, який ми втілюємо в життя для ветеранів – це проєкт «Помічники ветеранів». 4 пілотних проєкти – Дніпропетровська, Вінницька, Ніколаївська і Львівська область – започаткували процес навчання ветеранів. 21 людина у нас починала навчання. До фінальної крапочки дійшло 18 людей, які будуть зараз допомагати нашим ветеранам. А чому не всі отримали сертифікат? Це були сімейні обставини, люди не змогли закінчити. Ну, це тільки початок, і в нас буде ще багато груп, які ми будемо навчати. Виникає питання, хто раніше опікувався нашими ветеранами і чому цей інститут вирішили створити тільки зараз, адже війна у нас триває з 2014 року. З 2014 року у місті Дніпро та Дніпропетровській області були створені управління з питань АТО. Вони опікувалися нашими ветеранами, хлопцями, які повертались з зони проведення антитерористичної операції та операції об'єднаних сил. Тому опікувалися до 22-го року у нас управління. Тепер Міністерство ветеранів, яке очолює там Юлія Анатоліївна Лапутіна, вирішили розширити свою допомогу нашим ветеранам і давати більше якісні послуги. Для цього і створюється інститут помічників ветеранів. Це пілотний проєкт, це начальна стадія тих дій, яких потребують наші ветерани. Тому 21 людину ми навчали 3 неділі. А скільки їх всього має бути на регіон? На регіон я вам не можу сказати, тому що ми не знаємо, скільки наших хлопців. Є приблизна цифра, але її не треба озвучувати, тому що ми ще військовий стан і ми в стані військовому. На кожні 100 осіб ветеранів буде один помічник ветерана. Він буде в громадах. Тому що людину ми забираємо із громади і повертаємо в громаду. І хто, як не громада, повинна опікуватися тих людях, хлопцях, які захищають ту ж громаду. Тому в яких громадах, до речі, вже з'явилися такі помічники ветеранів? Нікополь, це місто Нікополь, Терновка, Кам'янське, 2 людини Дніпро, ну і так по маленьким громадам, там ще декілька людей. Ну це пілотний проєкт, ще я ще раз повторюю, тому що вся програма, яку ми прописали, а прописали ми її з університету митної справи та фінансів, і базуємося ми на базі університету митної справи та фінансів. Чому? Це дуже просто. Перша військова кафедра, яка була відкрита за часів незалежності, вона відкрита у університеті митної справи та фінансів. Також до 2022 року ми дуже багато проєктів зробили з університетом. Університет має свій досвід, і для того, щоб наші помічники ветеранів оказували якісні послуги нашим побратимам, була прописана ця програма. Вона включає психологічний розділ, вона включає всі соціальні програми, які є у нас в державі. Є там... Це і здоров'я, і реабілітація? Точно, і здоров'я, і реабілітація. І ми зробили акцент на то, щоб показати помічникам ветеранів, з ким вони будуть спілкуватися, з чиновниками. Ми їх повели і в пенсійний фонд, і в департамент соціальний наш департамент. І в центр зайнятості, і в усі
Це, тобто це не безпосередньо самі послуги, а координація, так, щоб людина знала, куди піти і до кого їй звернутися. Так, точно. Тому що ми розуміємо, коли приходить ветеран, то адаптуватися після війни, а вже наші побратими тільки в повномасштабній війні воюють 1,5 роки, а багато з них ще воюють з 14-го року, там, з 17-го, зі 17-го. І розібратися в цих хитросплетеннях наших чиновник дуже вони не можуть. Тому помічник ветерана буде брати їх за руку і вести по карті, скажімо так, до, ну, для того, щоб їм допомогти реінтегруватися швидше в суспільстві. От, власне, хто ці люди? Наскільки мені відомо, до проєкту змогли долучитися не всі бажаючі, були певні критерії відбору. 120 людей подали заявки. Пройшло 21 людина. Є критерії, які прописали Міністерство ветеранів і департаменти інших міністерств. Чому так? Тому це потрібно, щоб був ветеран, учасник бойових дій, чи член сім'ї загиблого, чи ветерана. Люди, які дотичні до тих проблем, люди, з якими дотичні, яким не байдуже, яким боляче, у яких світяться очі для допомоги нашим побратимам, ось такі люди і прийшли до нас першими. Це були освічені люди, вони з 15-го року вже займалися ветеранськими проблемами, вони знаються в цих проблемах. З ними було дуже інтересно спілкуватися, тому що наше завдання було їм дати необхідні маленькі знання, яких їх не достачало, і практичний досвід там спілкування. І ми надіємося, що оправдають довіру, вони довіру і оправдають довіру наших побратимів, тому що хлопцям це дуже потрібно. Ну, на сьогоднішній момент вже велика кількість прийшло людей, які є ампутанти, є люди з захворюваннями і дуже важкими травмами. І дуже необхідно, щоб кожному з них була опіка. Пане Сергію, з однією з таких помічниць, Оленою Кубарєвою, ми зв'язалися. Жінка із Жовтих Вод, її чоловік отримав поранення і інвалідність на війні. Зараз вона з нами на відеозв'язку. Пані Олено, ми вас вітаємо. Дякуємо, що долучилися до розмови. Дякую. Я вас вітаю, пані Олена, студія, глядачі. Знаю, що ви моя колега, журналістка, тож чому вирішили взяти участь у проєкті, стати помічницею ветерана? І чи зможете тепер поєднувати дві роботи одночасно? Під час повномасштабного вторгнення мій відділ, у якому я працюю, це відділ зв'язків з громадськістю і ЗМІ державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат», як і всі журналісти країни, долучився до висвітлення питань, пов'язаних з подіями нашого такого буремного воєнного часу. Вони у нас розподілилися, наші публікації, у двох напрямках. Це історії наших героїв, наших ветеранів, це працівники нашого підприємства, які зараз боронять нашу батьківщину. Це дуже велика кількість, кожен п'ятий працівник мого підприємства зараз на фронті. І ми дуже хвилюємося за наших колег. Також ми запровадили рубрику до уваги військовослужбовців та їхніх родин. І в цій рубриці ми почали інформувати з питань, які дуже важливі для наших захисників і для їх рідних. Тобто надавати юридичні консультації, давати корисні контакти, алгоритми дій. І тому ми з колегами вже були в такій темі інформування ветеранської громадськості. І коли з'явився проект «Помічник ветерана», то навіть і мої колеги, і мої рідні порадили мені взяти в ньому участь. І я відчула сили, що зможу бути корисною людям, адже вже їх і індивідуально, і у наших ЗМІ консультую. Так я вирішила взяти участь у проєкті. Пані Олена, знаєш... Зможу поєднувати дві роботи, так? Да. Угу. Так, про поєднання двох робіт. Скажіть, будь ласка,
Скажіть, будь ласка, знаю, що ваш чоловік теж був на війні, він, на превеликий жаль, отримав поранення. Тож для вас проблеми ветеранів не просто знайомі, а навіть більше наболілі. Так, звісно, як і кожна дружина ветерана, я прийшла цей шлях разом з моїм чоловіком, так би мовити, заочно, але довелося з'ясовувати різні документи, вивчати законодавство дуже ретельно. І це саме мені зараз буде допомагати у роботі, адже коли вже є певний життєвий досвід, то можна і ділитися цим досвідом з іншими. Особливо мене хвилювала проблема, зокрема, протезування. І цікаво, що на курсах помічників ветеранів я піднімала таке питання, чому в Україні захисникам, у яких ампутована верхня кінцівка, рука, одразу ставлять простий протез, так званий крюк, а лише через рік біонічний можуть поставити, а за кордоном одразу ставлять біонічний. Мене хвилювало це питання, але фахівці відповідали, що таке в нас законодавство, рік має людина ходити з таким ось менш функціональним протезом. І мені було дуже приємно, коли днями вийшла постанова, яка змінює оцю практику, і тепер наші захисники теж мають право одразу протезуватися більш сучасними протезними виробами, як їх називають, за новітніми технологіями. І я вважаю, це великий прогрес, і дуже приємно, що ось такі питання вирішуються. І я багато консультувала людей з питань протезування, допомагала їм зорієнтуватися у законодавстві і у деяких питаннях, пов'язаних з цим процесом. Виходить, що можна було. Скажіть, будь ласка, чи вдалося вашому чоловіку знайти роботу? Це гарна історія, я хочу сказати, і приклад для інших підприємств. Мій чоловік працював до мобілізації на підприємстві, одному з підприємств групи Метінвест, і його чекало його робоче місце. Але в нього вже був інший стан здоров'я на момент повернення з війни, і ми хвилювалися, чи зможе він повернутися на своє робоче місце. Хочу подякувати його колегам, його підприємству, адже там дуже гарно ведеться політика підтримки ветеранів. Його повернули на його робоче місце, запропонували навіть змінити професію в рамках підприємства і його перенавчити, щоб він залишився на підприємстві, якщо йому буде важко працювати. І крім цієї допомоги, на його підприємстві надавалася матеріальна допомога пораненим, надавалися харчові набори для родин військовослужбовців. Ще дуже цікаво, після повернення йому запропонували консультації психолога на його підприємстві. Це була окрема компанія, з якою, я так розумію, була укладена угода. І він погодився, психолог виходила дистанційно з ним на зв'язок, з'ясовувала, які проблеми його цікавлять. Це був корисний такий досвід, несподіваний, дуже корисний. І я вважаю, це дуже важливо для захисників. Окрім того, на цьому підприємстві активно діє профспілка, і теж дуже цікавий досвід. Якщо мене чують роботодавці, робіть так само, я вас прошу, це дуже важливо. Тобто це приклад, як для має родин бути. Захисників є такий чудовий захід, така в них проект, називається «Хай мама відпочине». В певні дні робиться такий масовий гарний захід, на який залучаються дружини військових діючих і їх дітки. Для дітей проводиться розважальна програма, для матусь психологічна така реабілітація, арт-терапія, звучить якась легка музика, записуються відеозвернення до чоловіків. Я була на одному з таких заходів, це було дуже чутливо, коли деякі жінки набирали чоловіків, які зараз мали можливість вийти на зв'язок, вони показували на відеозв'язку, де вони, на якому заході. І чоловіки, які боронять нашу батьківщину, вони відчували, що їхнє підприємство, що хтось, хто тут в тилу, турбується про них та про їхні родини. І я вважаю, це дуже важливо. І якщо мене знову таки чують роботодавці, і ви ще не запровадили такі проекти, будь ласка, подумайте, можливо, це не потребує великих вкладень, але родини мають відчувати турботу. Турботу хоча б на рівні підприємства, де працював їх голова родини до мобілізації.
І ще я вважаю, на державному рівні зараз багато програм стосується перекваліфікації, перенавчання ветеранів. Але спочатку треба звернути увагу, це моя думка, на ті підприємства, де вони працювали до того, як пішли на фронт. Вони ж мали професію, вони мали якийсь фах, освіту. Не обов'язково кожного переучувати зараз. Можливо, треба більше уваги роботодавцям приділяти цим людям. Пані Олено, ще хотіла запитати, власне, ви вже сертифікована спеціалістка, помічниця ветерана. Як проходило навчання і чи вистачило часу задля того, щоб опанувати величезний багаж знань? Адже мова йдеться і про психологічну підтримку, і про здоров'я, і про працевлаштування. Дякую. Я хочу почати з того, що якби на ці курси прийшов, наприклад, випускник школи, молода людина, яка тільки має середню освіту. Ні, звісно, оцих 3 місяців такій би людині не вистачило. І тому і є певні вимоги щодо освіти для майбутніх помічників-ветеранів. Щодо нашої команди, то це були люди з життєвим досвідом, з освітою, і які вже в темі. Ми вже дуже багато знаємо на практиці, навіть деякі викладачі університету митної справи та фінансів, які проводили лекції, вони вже казали нам, ви, напевно, знаєте більше, аніж ми на практиці, але ми допоможемо вам з теорією. Навчання було дуже таким концентрованим і корисним. Мені сподобалося, що були не тільки лекції викладачів з питань психології, права і інших питань, які нам корисні у роботі, але були зустрічі з фахівцями, конкретно, які займаються тим чи іншим напрямком. Це представники Дніпропетровської військової адміністрації, це центр зайнятості, служба зайнятості, фонд соціальної допомоги ветеранам, можливо, назву не дуже правильно сказала, інвалідам, фонд для осіб з інвалідністю. Тобто податкова інспекція, до нас приходили психологи, психотерапевти, ми відвідали 2 протезних підприємства у Дніпропетровську, у Дніпрі, і під час відвідування цих... Достатньо насиченою була програма. Пані Олено, на жаль, небагато залишається ефірного часу. Хотіла запитати, скільки помічників ветеранів працюватиме у Жовтих Водах і де можна отримати консультації? У Жовтих Водах буде працювати 2 помічники ветерана. Це я і Світлана Петровська, теж дружина учасника бойових дій, який доклав великих зусиль для формування підрозділу територіальної оборони ЗСУ від нашого міста. І він займався, під його керівництвом будувався один із блокпостів, він навчав молодих бійців. Тобто і це Геннадій Петровський, і його дружина Світлана, вона теж дуже гарно розбирається в темах ветеранської політики, вже консультує і допоможе людям. Щодо контактів, зараз вирішуються організаційні питання, і ми обов'язково через місцеві ЗМІ, місцеві пабліки доведемо інформацію до жовтоводців з контактними телефонами, з місцем, куди можна звертатися, і ми обов'язково проінформуємо наше населення щодо того, як їм взаємодіяти з нами. Це все буде налагоджено. Дякуємо, пані Олено. Бажаємо вам успіхів на новій посаді. Я нагадаю, помічниця ветерана Олена Кубарєва була з нами на відеозв'язку. Далі розмову в студії продовжимо з директором Центру ветеранського розвитку Сергієм Зірко. Пане Сергію, зі слів Олени, ми почули, що команда у вас дійсно ініціативна і вмотивована. Але тут інше виникає питання. На вашу думку, що необхідно робити, щоб ось цей запал нікуди не зник і щоб наші ветерани потрібні були державі не тільки там у перші роки після закінчення війни, а впродовж всього життя? Впродовж всього життя. Всі цивілізовані країни прописують програми, так називаємо. У нас з 2014 року в місті Дніпрі була така програма, називається «Родина героя». І якщо ми мріємо, щоб наші ветерани були довольні роботою помічників ветеранів, то тоді треба писати ці програми.
І не просто їх писати, а писати з душою, щоб ми розуміли, що потрібно цим ветеранам. Зараз проводимо дуже багато опросів, які проводять і міжнародні наші партнери, для того, щоб знати потреби наших хлопців. Коли ми будемо знати потреби в реабілітації, в соціальному захисті, щоб ми діточок їх опікували, сім'ї загиблих – це святе для нас. Тоді ми будемо знати, які кошти закладати в ці програми. І в цьому повинно Міністерство ветеранів, яке ще створено, допомагати нам фінансування. А ви можете бути їм своєрідною підказкою, так? Орієнтиром. А ми так і є підказка. Дніпро – це форпост. Ми створили в 15-му році в Дніпропетровській ОДА, в Дніпропетровській міській раді дуже гарні програми. І на нас рівнялася вся наша українська Україна в цих програмах. Нам є що показати. І тепер ми показуємо це Міністерству ветеранів, і вони прислухаються чи не прислухаються, це їх. Але ми будемо своє робити. Ми розуміємо, що перше, що потрібно нашим хлопцям буде, це працевлаштування. І наші помічники ветеранів, які вийшли з наших стін, ми вкладали їм в серце, щоб допомогти хлопцям знайти себе в праці. Якщо прийшов хлопець з бойових дій, і він працевлаштований, і він знає, що в нього родина накормлена, в нього є достатнє фінансування для його существування, то тоді все буде гарно. Якщо не буде програм цих, то тоді буде дуже важко зрозуміти, що ми для наших хлопців робимо. Перше, президент написав 5 пунктів. Один із них – працевлаштування. От я планую, що наша Дніпропетровська область буде працевлаштовувати наших хлопців. У нас 50% хлопців – сільської місцевості. А люди ж, які з інвалідністю, вони вже не зможуть повернутися до цієї роботи? Не завжди так, але… Дивіться, от Український ветеранський фонд зараз видає кошти на розвиток бізнесу. Тобто ми допомагаємо центрам, нашим центрам писати ці грантові програми, отримати, щоб в нашій області був такий костяк фінансування від Українського фонду для наших хлопців. Якщо трошки коротше, то вулиця Аржанова, 12. Якщо буде потреба в розвитку бізнесу, ми готові допомогти нашим хлопцям, і в тому числі і інвалідам. Тому що хлопці, які з інвалідністю, вони можуть працювати на комп'ютері, хлопці, які там з вадами, вони можуть допомагати нам в громадській діяльності. Для кожного є своя стезя. До речі, не знаю, чи можна називати ці цифри, скільки на сьогодні у нашій області ветеранів війни і скільки їх орієнтовно може бути після нашої перемоги? Я не можу вам ці цифри називати, тому що я називаю вам цифри, які були до війни, до повномасштабної війни. 27 тисяч у нас було ветеранів. Ви розумієте, наскільки разів зараз військо наше виросло. Ми мріємо, що наші всі хлопці повернуться. Тоді ця цифра буде дуже велика, і роботи для помічників ветеранів буде дуже багато. І не тільки для помічників ветеранів. Якщо суспільство не буде розуміти, що помічники ветерани вони не потягнуть цей труд, цю працю, не буде довіри. Нам потрібно усім об'єднатися і допомагати ветеранам. Хай це буде рік, два, три. Якщо хлопці приходять, то кожен має розуміти – допомога, допомога і допомога. Комусь ми допоможемо в навчанні, комусь ми допоможемо добрим словом, комусь ми допоможемо в лікуванні. І тоді хлопці повернуться і ресоціалізуються в нашому суспільстві, і буде все гарно. Помічників ветеранів, їх держава офіційно працевлаштовує, так? Яку зарплату вони зможуть отримувати? У нас був перший форум регіональний ветеранів, на якому виступала наша пані міністр, і вона озвучила цифру 17 тисяч на кожного помічника ветерана. Вони будуть працевлаштовані в громадах, громади їм будуть надавати робоче місце, але пані міністр бачить і міністерство бачить помічників ветеранів як польових гравців, які будуть ходити до хлопців, а не сидіти в кабінеті і чекати, коли прийдуть до них хлопці. Буде планшет, зараз прописуємо
в міністерстві цілу програму, яка буде в цілому планшеті для допомоги помічникам ветеранів, яким буде вся інформація, і вони будуть приходити до хлопців і оказувати ті послуги, які в нас по законодавству прописані. Як долучитися до проєкту дійсно ініціативним і вмотивованим? Ми чекаємо всіх. Чекаємо всіх. Це дуже просто. У нас є сайт Міністерства ветеранів. На сайті Міністерства ветеранів є розділ «Помічники ветеранів». Заходять, реєструються в електронному вигляді. Там все просто. 5 хвилин. Потім співбесіда з представниками міністерства і представниками регіональних влад. І, будь ласка, приєднуйтесь до команди помічників ветерану. Роботи хватить всім. Дякуємо вам, пане Сергію, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Дякую за вашу ініціативу, за погляд у перспективу. Це дійсно зараз потрібно нашим воїнам-захисникам. Я нагадаю, Сергій Звірко, директор Центру ветеранського розвитку, сьогодні був в гостях у студії. Це ЕТР, також наші інші авторські проєкти та розмовні студії. Ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий».